Дозвольте, я вам представлю. Поряд зі мною стоїть наша ранкова гостя Ксенія Яцько, кондитер. Доброго ранку. Сьогодні будемо смакувати. Сьогодні свято, День прапора, День Незалежності. Хочеться чогось солоденького, смачненького, а й найголовніше, щоб це було корисно. Я знаю, що ви після пологів так почали займатися корисною їжею, але ми, жінки, ми любимо солоденьке. Нам це допомагає, надихає. І от як же, щоб воно було і смачно, і корисно, сьогодні ви нам розкажете. Будь ласка, що будемо готувати сьогодні? Сьогодні приготовимо легкий тортик. Коржи я уже приготовила, они состоят, здесь 160 граммов муки. Я брала рисовую и овсяную напополам. 4 яйца, 100 грамм кефира или можно молоко, я брала и закисала лимонным соком. Выпекала все при 180 градусах 20 минут и получились у меня вот такие... коржи для теста. Ще здесь є розрихлитель. Так, ми вам їх покажемо. Тобто нічого складного, в принципі, немає. Да, тепер ми приготовим крем. Для нам понадобиться банан. Ми його помнем вилочкою хорошо. Найсмачніший інгредієнт, я думаю, будь-якого тістечка, будь-якого солодкого – це крем. Ми зараз розминаємо банан. Ксюша, у мене таке запитання. Ви самі вигадали, правильно, що ви так за корисне харчування, за солодке – це ж ваш рецепт, так? Я собрала его из нескольких других рецептов, скажем так. Я не использую никакие подсластители, поэтому банан у меня всегда основа для сладости десерта. І він таки дає гарну консистенцію, да, і аромат, тому що банан завжди дуже так доволі ароматно пахне. Так, ми розминаємо банан. А якщо раптом в нас немає вдома банану? А хорошим подсластителем являются еще финики натуральным. Они очень сладкие, их можно замочить в воде немножко и перебить блендером и тоже добавлять в крем как подсластитель. Иначе можно использовать мед, сироп кленовый, топинамбура можно сироп. Щоб не сахар. Але не цукор. Ви бачите, що в нашому рецептурі серед інгредієнтів цукру немає. Тобто ви зараз, знаєте, свідомо, експертно хочете сказати, що такий смаколик нашій фігурі жіночій не завадить, так? Так, тут немає нічого вредного, немає сахара, тут будуть ягоди. Добавляю в банан крем, крем сырный, можно мягкий творог использовать, можно густой йогурт, греческий, турецкий, подойдет, чтобы густой был. Так, тобто, щоб він був густий і м'якенький, тому що банан у нас м'який за консистенціями. Так, і все доволі швидко. От ми маємо 10 хвилин розмови, а от за 10 хвилин у нас вже тіст і тортик буде. Єдине, що час – це на коржі, але теж вони дуже швидко готуються. Так, 20 минут в духовці. Будь ласка, 20 хвилин. Так, ретельно це все перемішуємо. Хто любить, звісно, послаще, можна і додати меду немножко. Ну, банан достатньо сладкий, можна додати 2 банани. Якщо ви полюбляєте побільше, то можна і 2 банани. Так. Еще коржи можно пропитать молоком, чтобы они были мягче. Можно перед подачей, можно сразу чуть-чуть их пропитать молоком. И можно тогда десерт, чтобы не стоял в холодильнике, а сразу его употреблять. Тобто для того, щоб не напитувалися, так? Як звичайно, ми готуємо торти, їх кладемо в холодильник для того, щоб вони пропиталися. Тут просто молоком змастити треба. Та-да-дам! Відповідальний момент, найцікавіший момент. Змащуємо наш крем. Так, ось такий, знаєте, швидкий рецепт вихідного дня. Адже нам, жінкам, вихідний день хочеться полежати якнайдовше, а потім швиденько встали, приготували і смакуємо. Предлагаю, що маліну додати між коржами. Це буде і вкусно, і красиво. І ефектно, так. Ну, в принципі, я думаю, що малину можна будь-якими ягодами, чорникою. Так, звісно. Зараз літо, дуже велике різнообразие. І смородина, якщо так. Єжевіка, так. Я б ще б вишню, так, можна було б так. Непогано вишню додати. Так, ну все, процес у нас іде, процес у нас триває, намащуємо. Коржі ви можете випікати будь-яку кількість, я бачу, що у нас їх 4. Маємо 4 коржі. Я пекла на силиконовому коврику, розлила все тесто, і воно вийшло тоненьке, і просто потім поділила. Можна взяти форму побольше, тоді воно ще більше підніметься, і можна 2 коржа просто розрізати пополам.
Так. Получиться два. А от мене запитання. От у ці скляночки я бачу молоко. Ви вже пропитували вдома молоком? Чи ми? Да. Так. Да. Тобто в нас коржі вже пропитані. Так, я бачу, що він такий м'якенький, значить, вже точно. Так, ну такий він масивний, крему багато. Для тих, хто полюбляє, знаєте, так побільше. Немало. Так. Практично останні штрихи. От ми вже і завершимо приготування нашого ранкового тортика смачного. І ще б назву йому придумати, зараз придумаємо йому ще якусь назву. Взагалі, як часто ви готуєте от такі, вигадуєте, можливо, якісь рецепти незвичні, торти, тістечка? Я кожен день. Це моє хобі і, можливо, від діяльності в будущем. Тобто солодке щодня готуєте, да, так? І подивіться на струн, так. Ніколи не скажу, тому що це корисно, тому що немає цукру, тому що немає шкідливих ніяких інгредієнтів, все доволі доступно, смачно і корисно. Так, і останні завершальні штрихи. Викладаємо ягоди. У нас раз, два, три, чотири. Можна було, звісно, все так красиво. Якщо було б чуть-чуть більше часу. Як кажуть деякі люди, головне, щоб було смачно, а не гарно. Да? От мій тато каже, навіщо ти там завжди прикрашаєш, що ми будемо їсти. Тобто найголовніше, щоб було смачно. Ну, ми зараз погодимося із цією тезою, так, і прикрашаємо. Да, м'яти немного украсити, щоб визвати апетит ще більше. І аромат. От я, друзі, аромат зараз відчуваю. М'ята в поєднанні з бананом – це щось дивовижне. І малина. Все доволі просто, але як же ж воно смачно. Не потрібно вигадувати чогось такого, надо все геніальне, воно да, доволі геніально. Просто. Так, ось ми маємо наш тортик. Скільки годин він має полежати? Можливо, кремом трішечки? Можно, да, поставить в холодильник, чтобы крем схватился. Ну, я думаю, часа достаточно. Тут коржи тонкие, оно... Так що mm-hmm. якраз, як і сказали, к 10 можна вже завтракати. Так, о 10 ранку поснідаємо. Давайте наостанок і ще раз рецепт. Можливо, хто щойно приєднався, що ми сьогодні готували і яка рецептура нашого смаколика ранкового. У нас получился тортик, міні-тортик, я би сказала. Коржи – це 160 грамів муки напополам рисовая, овсяная. Можно только рисовую, только овсяную использовать. 100 грамм молока и ложка лимонного сока, либо же 100 граммов кефира. 4 яйца и чайная ложка разрыхлителя. Выпекали мы при 180 градусах 20 минут. На крем у нас один банан и мягкий творог. Можно использовать греческий или турецкий йогурт густой. И между слоями мы положили малину, украсили все мятой. Боже мій, дякую вам. Це дуже смачно. Я це перевірю на собі. Я вже не можу чекати, тому що аромати класні. Повторюйте, харчуйтеся правильно. Ми дякуємо нашій гості, чудовій Ксенії Яцько, кондитер.